У новий рік Україна увійде з бюджетом. Верховна Рада ухвалила проєкт державного кошторису на 2017. Засідали майже добу, до ранку середи, і про ухвалений документ у цифрах. Основні показники кошторису 2017 такі. Доходів понад 721 мільярд гривень, видатків понад 790 мільярдів, граничний дефіцит бюджету 77,5 мільярдів. Держборг на кінець року, як очікують, становитиме близько 2 трильйонів 300 мільярдів гривень, тобто майже 89% внутрішнього валового продукту. А ВВП передбачають зросте на 3%. Інфляція ж сягне 8%. Прожитковий мінімум уже з 1 січня буде 1544 гривні, а на кінець року – 1700. Врахували у бюджеті збільшення мінімальної зарплати – до 3200 гривень. На це передбачено додаткові видатки – понад 28 мільярдів гривень. Подробиці цієї бюджетної ночі у Вікторії Рощиної. 174 за. Рішення прийняте. Шановні народні депутати, я щиро вітаю нас усіх. Ця напружена безсонна ніч була варта того. Ми схвалили бюджет на наступний рік. На годинку 4:54 Рада ухвалює кошторис на наступний рік. Результати досягли за 19 годин роботи, з них 15 у сесійній залі. Працювати, поки не ухвалять бюджет, депутати вирішили ще зранку. Вже в п'ятницю МВФ іде на різдвяні канікули, бо це вже буде 23 число перед самим Різдвом, і вони не встигнуть розглянути рішення про надання Україні чергового траншу. Якщо ж бюджет буде прийнято сьогодні, то, можливо, завтра МВФ зможе це рішення ухвалити. Відповідно, Україна посилить свою фінансову стабільність перед Новим роком, яка зараз суттєво, ну скажімо, ослаблена. А впродовж дня ухвалювали закони, необхідні для кошторису, зокрема, зміни до бюджетного і податкового кодексів. Ці закони, вони безпосередньо впливають на бюджетні стосунки, як в частині надходжень до бюджету, так в частині перерозподілу бюджетних видатків між бюджетами загальнодержавним і місцевими бюджетами. Дискусії викликало освітня та медична субвенції, отримані місцевими бюджетами закладів профтехосвіти, компенсації на місцях пільгового проїзду. Після ухвалення потрібних для бюджету законів спікер оголошує перерву. О півночі, в 00:00, щоб ніхто не спутав і не помилився, я вас всіх чекаю в залі, відпочинемо годину і до роботи. У цей час засідає бюджетний комітет. Він розглядає проєкт кошторису і рекомендує поставити документ на голосування. Утім, депутати беруться до нього після кількох перерв о 3:45. Презентує бюджет міністр фінансів. Каже, доопрацьований документ зберіг пріоритети, схвалені в першому читанні. Це підвищення обороноздатності, підвищення соціальних стандартів, розвиток освіти, охорона здоров'я, цільова підтримка сільського господарства, розвиток дорожньої інфраструктури, стимулювання енергоефективності, а також розвиток культури та підтримка місцевих бюджетів. У «Батьківщині» та «Опозиційному блоці» документ критикують. Хто ж буде тягнути найбільше бюджетне навантаження? Пенсіонер, який далі буде сплачувати 15%. Малий бізнес, для якого фактично встановлюється режим оподаткування, збільшений вдвічі для відрахування. Тарифна політика, яка залишається тією самою, але тепер перекладається на місцеві бюджети. Після обговорень та дискусій депутати беруться до голосування. За 274. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Я це підтверджую. Бо ці висновки, які передбачені бюджетним кодексом, регламентом, і є частиною, яка і є змінами до бюджету, який ми готували. Соромно цього не знати. Це людоцентричний бюджет. Голоси за держбюджет на наступний рік віддали фракції БПП, Народного фронту, Радикальної партії, Групи відродження та Воля народу. Не голосували фракція «Батьківщини», частково «Самопомочі» та «Опозиційного блоку». Вікторія Рощина, Володимир Вістяка, Дмитро Шанчук, Валентина Бречко. Новини на Першому.